наш народ нічому. І знов крокує через біль і втому. З пітьми через світанок у пітьму, через світанок у пітьму. Дай Боже нам світлого шляху. Тільки що був піднятий один із символів нашої боротьби – це чорно-червоний прапор. Рядом, слава Богу, майорить і біля мене, і біля кабінету міністрів, і наш державний прапор, за який ой скільки ж людей постраждало. Я зараз хочу виконати пісню про один із символів нашої державності. Пісня називається «Гімн українському тризубу». Цікаво, правда, що слова написала українка за погодженням, але в далекій Австралії. А музику поклав зваражанин. Простий дядько, буде говорити собі, вже спокійний, до жалю. Тож до вашої уваги. Розправив крила і злетів високо, і новину поніс в усі світи наш вільний український тризуб сокіл, що досягли ми гордої мети. Вітчизна і держава, блакитне небо, поле золоте, є Україна молода й прекрасна, правічна мрія прадідів і дідів, дитя Богдана, Лесі і Тараса. Січі повстанців і січових стрільців, героям слава, Україні слава! Звенять Карпати, Чорне море й степ, море й степ. Україну нам стане і завжди.